Вітаю, друзі. Ну що, кінець тижня, будемо говорити про важливі речі. Результати переговорів в Женеві, перспективи України. Чи правда, що у нас зростає економіка і краще стає життя? Про це заявив Володимир Олександрович Зеленський Білду. Гардіан дуже некомплементарно в бік Зеленського Єрмака статтю видала. Ще й коментар Залужного і про те, чи варто на Росії запровадити все ж таки повернення легітимного імператора і позбавити Росію від нелегітимного диктатора Путіна. От про це та інше будемо говорити сьогодні з фаховим політологом Олегом Саакяном. Олеже, вітаю тебе. Радий бачити і чути. Вітаю, Вячеслава. Так само. Олеже, скажи мені, будь ласка, перемовини в Женеві відверто провалилися. Це визнають всі і тільки в пораті вірять, що от-от на цих перемовинах щось буде досягнуто. Зеленський, більше того, дав команду готувати план того, як воювати наступні 3 роки. Про це пише журналіст Wall Street Journal Боян Панчевський, а при тому Офіс президента поспіхом намагається спростувати цю інформацію. А чомусь злі язики з Банкової навпаки її підтверджують і кажуть, що там розпач. Бо всі чекали от-от переговори, от-от референдум, який підтягнуть. І тут така історія. Скажи мені, будь ласка, а чи вистачить ресурсів в Україні, якщо корупція залишиться на тому ж рівні, або її стане навіть більше, проблеми мобілізації СЗЧ посиляться і не будуть вирішені, і кадрові рішення і далі пробиватимуть дно? А от тут якраз відповідь була в мене ще раніше, тому що ми багато говорили з тобою про зміни, які необхідні, і що екстенсивна модель себе вичерпала в минулому році. Він вже був кредит, фактично. Ще 24-й рік продемонстрував, що модель мобілізації економіки, суспільства, держави в коротку, в довгій війні вже збоїть. Ми екстенсивно використовували ресурси, тобто не поновлюючи їх, не змінюючи принципові моделі. І в 24-му році це вже скрипіло, вже було видно. 25-й рік це вже був рік, коли необхідно було це міняти безкровно. Під кінець 25-го вже почало збоїти, і 26-го ми заходимо серйозними боями по різним напрямкам. Тому так, або змінись, або помилуй. Це той фактично слоган, з яким ми підходимо на інституційному рівні в 26-й рік. Звісно, це не настільки геть кепсько і не повалиться воно прямо завтра. Воно буде скрипіти, буде деградувати, десь рватися, десь буде ремонтуватися латками, хамутами, всім іншим. Ну, тобто це не катастрофа, яка настає в один день. Але це проблема, що все більше ресурсу буде витрачатися на налагодження системи на ходу, без можливості поновлювати цей ресурс. Так, як ми спостерігаємо, наприклад, з мобілізацією, СЗЧ, всім іншим. Тобто ККД з кожним тижнем падає мобілізаційних заходів, а шкода і наслідки негативні зростають. При тому, що всі чудово розуміють, що без мобілізації неможливо, всі чудово розуміють, що ТЦК необхідні. Все це необхідно, але має працювати інакше. З бізнесом. При такій ціні на електроенергію, а енергоносії наразі в Україні коштують дорожче, ніж в країнах-сусідах, через те, що росіяни б'ють по енергетиці, через те, що логістичне плече збільшилося, через дефіцит, через багато різних факторів. Зрештою, українські виробники, починаючи від молочки, завершуючи металургією, IT-кластером, сервери, наприклад, зберігання даних, все інше, різні, від найпримітивніших до найвисокотехнологічніших, також страждають. В економіці та сама історія. Гетьманцев з общіпуванням гуся, вже гусь лисий, вже щіпати нічого. Вже гуся треба хоча б годувати. Або взагалі подумати, може нам потрібно заводити інший тип свійських тварин тепер і взагалі забути про общіпування як таке, гнати любителів щіпати подалі взагалі від економіки. Потрібно змінювати це. Але в чому приводи для оптимізму? Рівно в тому, що і прогнозував. Відбудеться розчарування в переговірному процесі, який є бігом по колу, який не може нічого народити толкового і живого, життєздатного. І прийде усвідомлення, що необхідно готуватися до того, що переговірний процес обірветься. І ми опинимося в реальності, де його немає, або на нього неможливо спертися, і відповідно перекредитовувати, що ще декілька місяців, або ще піврочку, і будуть вибори, буде референдум, буде будь-що інше. Чим жила не стільки сама влада, скільки чим жило більше суспільство і частина політичної, економічної, іншої еліти. Тим, що, може, ще трішки протриматись треба. Як тільки ця ілюзія згасає, то виникне органічно запит на те, що треба готуватися воювати вдовго. Не для того, щоб воювати роками, а для того, щоб воювати півроку-рік. Але при цьому не посипатися, якщо це буде не 3 місяці, а буде 9 місяців. Якщо це буде не 9 місяців, а буде 18 місяців війни.
Це не про 3 роки гарантованої війни. У Росії такого запасу нема, але це про те, що необхідний горизонт. І от тепер ходять толпами розчаровані всередині владних кабінетів, ходять товпами розчаровані і очаровані до того представники суспільства різних верств населення, які думали, що от ще трішки і все закінчиться, і от хтось там магічним чином якось за нас порішає все. І думають, і прийдеться думати, і прийдеться приймати рішення за принципом «змінись або помри». Тобто державі прийдеться зараз змінювати і процеси економічні, і мобілізаційні. Інакше негативні наслідки від цього будуть дуже серйозно відчуватися і будуть серйозно впливати на соціально-політичне напруження. І зрештою приводити до негативів і підважування обороноздатності. Але поки це дійде до обороноздатності, вже буде ціла низка політичних дзвінків, тому що в нас політичний процес не зупинявся ні на день. І вже владі і політичному середовищу значно болячіше стане і нестерпно боляче ще до того, як це дійде до армії. Тут приводи для оптимізму. Тому так, немає магії, немає якоїсь магічної ситуації, яка би все це змінила би. Є жорстка реальність, але в якій, по-перше, будуть і є стимули для того, щоб змінюватися, б, зміни політичні будуть наставати раніше, ніж від них негативні воєнні наслідки, в силу того, як збудована наша система. Єдиний момент, який я хочу, щоб ти уточнив, скажи, будь ласка, ми з тобою жодного разу не сперечались по питанню переговорів. Ми розуміли з самого початку, що вони, є таке добре слово, безперспективні. Абсолютно. Але от та розпач, яку я зараз сьогодні почув декілька разів, повір, від різних джерел на Банковій, що тож, що, там не можна нічого домовитись? З'ясувалося, що є люди, які вірять в це. Як ти вважаєш, скільки ще часу такі люди, які працюють в оточенні Зеленського, будуть і далі працювати в його команді? Це перше. Дуже просте. Ну, тому що короля грає світа. І якщо ці люди вірили в це, вибач, рівень їх компетентності нижче плинтусу. Це перше питання. І друге. Чи розуміє Зеленський необхідність не тільки робити заяви про єдність, а й проводити деякі рухи? Бо фоточки з блогерами, послами або навіть волонтерами – це не єдність. Це класичний примітивний піар. Намагання притулитися до них і трохи перебрати на себе їх рейтинг і ставлення до них. Але це не є об'єднанням, і воно не допомагає внутрішній єдності. То чи розуміє Зеленський, що треба не тільки проголошувати, а ще й щось робити в цьому напрямку? Бо важливо ж не тільки проголосити. Ну, давай відверто. Повинні бути зміни. Їх поки ніхто не бачить. То чи тикати їх, чи не тикати, і що повинно статися з людьми, які сьогодні в розпачі від того, що Арахамія з Умєровим не змогли під керівництвом Віткофа домовитись з Мединським. Блін, це такий вінігрет, це треш. Ну, відповідь буде так і ні. На перше так, на друге ні. На перше, так в якому сенсі? Такі люди, які очаровувалися, які спрощено мислили, вони є в різних середовищах. Вони є і серед влади, вони є в опозиції, вони є і просто серед так званих пересічних українців, вони є в виконавчій, законодавчій гілці влади. І просто біда, коли люди з ілюзіями опиняються на ключових щабелях. Це потім дорого завжди коштує. За це завжди суспільство платить кров'ю і проблемами, серйозними наслідками. В найкращому з випадків, в найгіршому кров'ю. І зараз я думаю, що вій стоїть не тільки в частині Банкової, але стоїть і в різних політичних силах, які вже наповну готувалися, що от завтра вони будуть в виборах приймати участь, вже думають зараз обілечувати спонсорів і все інше. Тому це загальнонаціональний процес. І в оточенні Зеленського нічим не змінно. До речі, я думаю, що сам Зеленський якраз особливих ілюзій стосовно того, що вибори скоро будуть чи ні, не мав. Принаймні, ціла низка кроків говорить про те, що він якраз тримався того, що переговори – це обов'язкове зло, але тим не менш ставку повно на них не робив. Можливо, зараз і дивна ситуація буде, коли частина оточення виявилася занадто довірливим у власну ж пропаганду. Говорячи про друге,
чи єдність робити, чи імітувати, а отут буде якраз мінус. Тому що якщо в першому випадку я певен, що нічим особливо ситуація в оточенні Зеленського не відрізняється від будь-якого іншого оточення, а сам Зеленський, скоріш за все, розумів, що все це безперспективно і готувався якраз до сценарію іншого. Чому він зараз і оголосив про те, що воювати 3 роки, принаймні за тими даними, які нам пропонують міжнародні медіа, то у випадку з єдністю, я думаю, що все абсолютно зворотньо. У Зеленського і його команди залишається магічне мислення. Якщо щось сказано, зроблено ритуал, то відповідно після цього зміни мають наставати самі собою. Президент сказав єдність. Президент вже зустрівся з Кернєнко, з Притулою, там з Залужним зустрічався, з іншими. Значить, продемонстрована єдність, значить, тепер єдність сама собою мала матеріалізуватися. От тепер ритуал зроблено, дощ має піти. І далі, що єдність – це дуже рутинний процес, і процес, який потребує створення інфраструктури і забезпечення. Те, що єдність – це взагалі-то про інтегрованість соціокультурну, логістичну, інфраструктурну, політичну, концептуальну, і по багатьох інших напрямках зараз не буду йти, доходячи до економіки як такої, фінансів тощо. І політика інтеграції, тому що єдність – це стан, а він забезпечується інтегрованістю. Політика інтеграції – це постійний процес, який має рухатися. А ось тут, я думаю, що якраз в команді Зеленського цього розуміння особливо нема, і є просто ставка на те, що президент сказав, все відбулося. І я певен, що сам Зеленський рівно такого ж підходу, бо інакше він би підходив би до єдності і до згуртованості дещо інакше, і ставив би інших людей, і стимулював би ці процеси іншими методами, нехай навіть піарівськими, нехай навіть комунікацією, але вона була б направлена на продукування єдності в суспільстві, а не демонстрацію президентом актів викликання, як не знаю, дощу в посушливий день цієї єдності. Погоджуюсь з тобою, бо тоді, коли б зустрічалися з волонтерами, зустрівся б з Порошенком, як би хто до нього не ставився, але це один з найбільших волонтерів України. Я коли зустрічався з лідерами суспільної думки, то зустрівся би навіть з тими, хто йому може і не подобається, але впливає на формування суспільної думки. Зустрівся би з Залужним і вибачився за те, що втручався в питання війни, які призвели до катастрофічних наслідків. Бо це якраз і є той момент, коли ти протягуєш руку. Ну і взагалі, ти знаєш, він міг би дійсно змінити ситуацію, але цього не буде. І ми знаємо обидва чому. Тому що Володимир Олександрович не вміє визнавати свої помилки, постійно пригає на одні й ті ж самі граблі, а найгірше, що граблі б'ють по всій країні, а не тільки йому по лоба, але невиліковний. При всьому цьому найцікавіший момент на цих переговорах, який для мене був, який можна зафіксувати за підсумками так званих результатів, стала очна зустріч у форматі свідків посланців від Російської Федерації Мединського з Рустемом Умєровим та Давідом Рахамі. Дивовижна історія. Про це повідомили західні ЗМІ, а в Україні взагалі тишком-нишком пройшли. Офіс президента ніяк взагалі це не комунікував, а на запитання в чаті, чи будуть якісь коментарі, пан Літвін, який, до речі, спростовував інформацію про готуватися на 3 роки, заявив, що а чому це повинні ми це коментувати? Ну, мабуть, погано розуміє, що повинен, чого ні, тому може така срака на Банковій з інформаційною політикою. Так от, було найцікавіше, що тривала розмова біля 1,5 години. Хто був ініціатором такої зустрічі? Джерела. І найцікавіше, як з нашої, так і з європейського боку, підтверджують, що це була українська сторона. В мене до тебе одне єдине запитання. Про що при американцях не хотіли говорити Умєров і Рахамія? Якою була тоді тематика цієї розмови? І що обіцяв, чи мотивував, чи погрожував, або які козирі витягував Мединський в цій розмові? Диви, я трішки з іншого кута зайду, тому що мені, чесно тобі скажу, абсолютно байдуже, що вони там хотіли запропонувати, бо все це мертвонароджене. Мене на інше цікаво. Але тебе не дивує, що представники України в такому форматі, навіть без Буданова, зустрічаються, ну відверто. Борислав, я зараз скажу, бо
Тут є перший момент з приводу 3 років воювати і спростування цього. Я хотів би, щоб Зеленський зібрав і сказав, що готуємось до 3, 10, 5, неважливо скількох років, але в стратегічному горизонті війни. Рівно для того, щоб цього не допустити, рівно для того, щоб ми воювали менше. Бо якщо ми будемо мислити в горизонті довгому, війна триватиме коротше. А якщо ми будемо мислити в горизонті місяців, то такі війни затягуються на роки потім. Тому якраз спростування в цьому випадку це, як на мене, це удар собі чи постріл в ногу. Говорячи про зустріч, я буквально днями тому написав блог на НВ по уроках з Мінська, тому що ми 8 років, як держава, мали з Росією переговірний процес мінський і нормандський, як high level і middle level, середній і високий рівень. І за ці 8 років накопичено колосальний досвід у України того, там все, що можна було спробовано. І теж припинення вогню в безпековій підгрупі так само обговорювалось, потім СЦКК народжувалось, багато чого відбувалося. Ці російські пастки були вже продемонстровані багато разів там. Нічого нового росіяни придумати не можуть. І виокремив достатньо прості, глибоко не йшов спеціально, певні такі, як умовно, поінти уроки. Мені навіть в голову не прийшло написати туди урок, що не можна з росіянами зустрічатися без свідків. Тому що для мене це як, не знаю, помити руки після туалету або почистити зуби зранку. Це базова дипломатична гігієна, буквально можна назвати. І тому я не знаю, наші ініціювали, як інсайдери кажуть, чи росіяни ініціювали. Мені байдуже. Зустрічі самої такої взагалі бути не мало би, тому що після цього росіяни викладуть, що якийсь папірець знову підписали і будуть трясти. От зустрілися Мідінський з Арахамією. Не знаю, Арахамія щось підписав там з Умєровим. І вони будуть казати, ні духом, нічого не підписували. А хто докаже? Свідки були, посередники були в процесі. Вони скажуть, а нам обіцяли, що віддадуть Донецьку область не готові, але віддадуть Харківську область, наприклад. Або що про Крим не будуть згадувати. І це почне нестися. РІА Новості. Причому це ж будуть робити не через свої медіа, а хтось з якийсь Ганс або якась, не знаю, мадам французька, або якийсь британське чудове прізвище, яке-небудь буде, умовний який-небудь Сміт, журналіст, в якомусь західному авторитетному виданні скаже, а в мене є інсайт. Українці продали Крим росіянам на зустрічі Умєрова з Мідінським. Спеціально зараз говорю таку бредятину, яка на голову не налазить, щоб потім ніхто не сказав, що я якийсь інсайт сказав. Бо росіяни подібну яку-небудь фігню дуже легко запустять. І знову ж таки, як потім пояснювати, що ні, такого не було. Такого не було, тому що не було, а вони вже зашарашать і будуть рухатися з цим. Тому, як на мене, базова помилка тут взагалі сам факт зустрічі. А те, що там не було Буданова, лише говорить добре про Буданова. Що він якраз, судячи з цього, розуміє всі ці ризики. І тому окей, формальний голова Умєров, там же делегацію формально, по-моєму, Умєров очолював, хай Умєров зустрічається. Хочеться йому, окей. Результату все одно з того не буде, а ризики зашкалюючі. Як на мене, я би ввів пряму заборону взагалі для української делегації опинятися в одному приміщенні з росіянами без присутності когось з посередників, когось з зовнішніх свідків. В директивах прописав би це. Дивись, якщо я тобі скажу, що ти сказав прописні істини, ти повіриш мені? Більше того, це лежало на поверхні, я тому і здивувався. І я коли поставив запитання, скажімо так, до європейців, до швейцарців, як таке могло статися, ми не розуміємо, але це ініціювала Україна. І найцікавіше, що їх попереджали цього не робити. Їм говорили про це. Бо зустріч один на один з росіянами дає не тільки можливість маніпулювання, ні, значно більше можливість фальсифікувати. Навіть якщо вони мовчали, маніпулювати це звичайно, фальсифікувати будь-які результати і домовленості, навіть якщо їх не було взагалі. І це найстрашніше. Тому я погоджуюсь з тобою і не можу зрозуміти, як взагалі рівень таких
шаромижників могли допустити на рівень перемовників. Це ще раз говорить про те, хто в команді Зеленського. Черговий раз доводить. У мене колись був такий вчитель, професор Теплов, і він завжди казав: ніколи не працюйте з дебілами. Там інше слово було, я замінив його, з дебілами. А Сергій дуже гарно формулював, в нього такий папірець був, на ньому писало: грошей не заробите, час втратите, репутацію не отримаєте. Все. І оце важливо. І якщо, я не знаю, чому він працює з ними, але це окреме питання. Друзі, в мене до вас прохання. Я бачу, хтось то пише. Новий ефір з Ваганяном буде завтра, у суботу о 19:00, щоб зняти це питання. Більше того, там буде багато цікавого, там завтра все побачите. Там навіть нові люди з'являться, фізично з'являться, тому що він дав мені з деякими поспілкуватися, я присігів і сказав, готовий брати в ефір. Тому буде дуже цікаво. Завтра 19:00. Але в мене єдине прохання зараз. От я бачу, тут пишуть, ці двоє не могли зробити це без згоди Зеленським. Я думаю, вони навіть, от тут, дивіться, я точно не є захисником Зеленського, але я думаю, що вони навіть не говорили з ним, тому що вважали, це ж класна ідея. До речі, Зеленський теж хотів вже зустрітися з Путіним, говорив, не треба. Це класна ідея, говорив Зеленський. Йому всі казали, не треба. Цим теж, мабуть, казали. Ну, ми ж бачимо, що результат. Тут взагалі дурня, але те, що воно є в делегації, це значить погоджено Зеленським, всі їх дії вважайте погоджені. Але, друзі, вони підписані як делегації, директиви, які в них є. Відповідно, якщо вони відійшли від директив, то це взагалі-то відповідальність, і Зеленський мав би реагувати. Якщо Зеленський не реагує, значить він повністю бере на себе відповідальність політичну за все, що вони роблять. Вони від його імені діють там направду. 100%. Друзі, будь ласка, давайте трохи активності. Я вас хочу попросити, щоб ви поставили вподобайку. Не забули це зробити. Каналу це потрібно. Допомагайте каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Ну і покажіть, що вам подобається той контент, який ви зараз споживаєте. Далі, напишіть, будь ласка, звідки ви дивитесь цей ефір. Я от на початку показав, тут у нас зразу Англія, Франція, Італія, потім Полтава, Вінниця, Суми, Київ Троє, Київ Борщагівка, Київ Голосіїво. Печерськ, до речі, не дивиться. Ну, Печерськ зараз в ефірі, я розумію, але Печерськ не дивиться взагалі. Що відбувається? Хоча Володимир Олександрович, навіть якщо дивиться, 100% не коментує, мовчки спостерігає. Але, будь ласка, напишіть звідки. О, шалом із Ізраїля. Теж нормально. Так от, напишіть, будь ласка, звідки дивитесь, місто, селище, країну. Я зараз подивлюсь на цю перекличку і потім проаналізуємо, з кого, звідки і кого більше. Це перше. Друге, поставте вподобайку і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео. А ми крокуємо далі. І от далі найцікавіше. Всі, я думаю, вже чули або бачили, або читали статтю Валерія Залужного. Вона вийшла в Associated Press і, ну, скажімо так, вона вибухнула. Але це не стаття Залужного, це коментар Залужного для Associated Press. Вони звернулись до нього, щоб він прокоментував. Він прокоментував, вони чомусь затягнули з публікацією, мені відомо, але виклали. Хоча чому затягнули з публікацією? Тому що вони дуже тисли з офісу, дуже не хотіли, щоб це виходило. Чому? Ця інформація не нова. Але після коментаря Залужного для Associated Press в Офісі президента справжня істерика. Боти та ідіоти одночасно волають, що це початок виборів та розпалювання внутрішнього протистояння. Хоча помиляються і перші, і другі. Чому така дивна реакція? Можеш мені пояснити на те, про що раніше вже писала українська та західна преса? Нью-Йорк Таймс писав про все це в 25-му році. В 24-му році про штурм говорив в мене на ефірі Кривонос, а потім це підтверджували ще й британці. Це ж не є таємницею. Тільки тому істерика, що ці факти підтвердив сам Залужний, чи що? Що сталося? Люди реагують не на факти, на інтерпретації, по-перше. По-друге, в цій темі мені взагалі бридко її коментувати. Чому? Тому що це вентилятор на 360 градусів, який зараз працює, просто розкидуючи екскременти в різні боки на всіх і на вся. І, на мою думку, цей коментар Залужного і те, що він вийшов, є великою помилкою. Причому помилкою, яка створює як враження старту виборчої кампанії, за що одразу зачепилися ціла низка блогерів,
І банкової, і небанкової, різних. Ну, перш за все, зрозуміло, що проплачені мережі ботів зачепилися. А друге, це підважує сам образ залізного генерала, і відповідно наразі може вдарити по самому сприйняттю залужного частини населення. При цьому негатив, який може бути зараз, додатковий, чому в інший бік тепер перейдемо. Це якщо влада почне діяти, як вона зазвичай діє, і найдурніше, що зараз можна зробити, це запустити кампанію з дискредитації залужного, ще, не дай Боже, взяти, потягнутися за відкриття кримінальних справ або чого-небудь подібного. І таким чином тоді ми будемо, перепрошую, в лайні по вуха всі разом, всією країною, і одразу з'являться... Але перше вже почалось. Програма по дискредитації залужного запустити. Сьогодні навіть Наталка Мосійчук вже включилась. Я зараз покажу, але спочатку твоя репліка. Я бачив її допис. Ну, до речі, от бачиш, там трішки обережно так заходить. Але очевидно, що наразі, скажімо, вже розглядають моменти медіа-атак. Поки що точкових. Я сподіваюся, просто що це не перейде в системну медіа-боротьбу з залужним, а тим паче в якісь інші активні кроки. Тому що, наприклад, епізод з СБУ, про нього чудово знали, і якщо не помиляюся, ми з тобою, по-моєму, навіть в ефірі були, колись обговорювали цей момент. Так, було. Як би навіть, так скажімо, ну, коротше кажучи, це було у нас в ефірі. Це було, всі знали про це. Бо це не єдиний епізод був подібний, і який абсолютно ганебної сторони показує те, як влада всередині себе і по відношенню до інших всередині влади задіювала силовий блок. Тому що я не вірю в те, що... Так само, як я, наприклад, не вірю, що це Малюк робив. Але я розумію, що були дублюючі вертикалі всередині тієї ж Служби безпеки. І судячи з усього, там, де для Малюка це було прес-стріп-клуб, а в реальності при цьому, ну який тобі стріп-клуб, казино чи що там ще могло би бути в напівосадженому місті, якого там нема вже як півроку-рік. Ну, тобто, ну... Так, давайте не принижувати рівень Служби безпеки України, яка точно знала, що було, чого не було. Більше, ніж там декілька місяців до повномасштабки було все закрито там. Чому використовували ту будівлю? Бо вона була пуста, порожня. Там нічого не було. Там єдине, що були, там доволі глибокі підвали і там нормальне приміщення, яке би могло захистити при обстрілі. Тому і це й використовували, бо дуже там декілька рівнів під землю. 3 чи 4. Давай в це не будемо даватися, тому що багато таких речей ще потім після війни будемо розповідати. Зараз вся ця ситуація взагалі для мене, вона нас кидає кудись в майбутнє. Ця розмова мала би відбуватися не зараз, мала би відбуватися значно пізніше. А наразі вона лише провокуватиме страхи з ХХ століття по втраті державності. У нас тоді також були генерали, політики, історики, Грушевський, Скарапатський, всі дружні директорії. І в результаті, пам'ятаємо, тоді просто такий срач влаштовували не через іноземні медіа і соціальні мережі, а через друковані видання і радіо. Але частина зараз буде боятися того сценарію. Частина вхопиться за слова Залужного і скаже: ах, от Зеленський, негідник, негодяй, і далі оце зелена пліснява і все інше продовжиться. Інші зараз хопляться за те, що та який же він тоді залізний генерал, якщо ні не міг сказати, а ми ж думали, що він Зеленському може ні сказати і все інше. І почне нестися в різні боки. І от цього я найбільше зараз побоююсь, що вся ця ситуація може не заглохнути за декілька днів, а вона може стати скринькою Пандори, яку відкрили, і легітимізувати дискусію про те, хто виноват і що делать. Ісконно два русських вопроса в момент, коли ще нічого не завершилося, і коли ми нічого з цим зробити тут і зараз не можемо. А якщо ми почнемо зараз намагатися звинувачувати, то ми просто рознесемо ситуацію вздовж і впоперек. Тому що навіть зараз взяти оцінки військових, взагалі наступальної операції, вони будуть дуже різні, і повноти даних ні в кого нема. Взяти зараз і підняти все те, що влада робила, і все те, якими методами всередині себе конкуренцію провадила, і це не тільки по Залужному. Ціла низка епізодів, Ваганян в тебе в ефірі достатньо розповідає всього, що відбувалося всередині. І то волоси дибки стають навіть у тих, хто вже давно голомозий. Тому зрозуміло, що якщо зараз запустити в політичному середовищі серед тих, хто є лідерами суспільних симпатій наразі, таку боротьбу за сценарієм, а хто винен і хто несе відповідальність, то боюся, що суспільство буде якраз тим, хто від цього програє. Мало того, що всі в лайні по вуха будуть,
але і суспільство, і держава зараз може від цього програти. Тому мені навіть коментувати цю тему, чесно скажу, вкрай прикро і дискомфортно, бо я не можу заглибитись ні в один, ні в інший бік, не можу ні в суть піти. Бо велика частина з того, що тоді варто було би говорити, про це взагалі зараз не на часі говорити. І навпаки, значна частина інтерпретацій, які можна було би і варто було би дати, суспільство вкрай не готове їх почути. Ми ще не на тому етапі і не в тому стані, в якому ми можемо з холодною головою брати і робити цей розрахунок. Бо завжди у війни інших чорнил, крім як кров, немає. І у кожного хірурга завжди є своє кладовище тих операцій, які не вдалися. А в війні це кладовище наше колективне. А хірургам колективним є сили оборони і як політичне, так і воєнне керівництво. І якщо ми під час операції, яка ще не завершувалася, почнемо зараз питати, а у цього хірурга з таким прізвищем, а скільки в нього пацієнтів? А у цього, а тут серце відкрите, а тут кров європейці подають, а тут ще купу всього треба зробити, то так і хочу сказати, да заткніться. Давайте спочатку ми якось складемо докупи організм, зашиємо хоча б, вийдемо з операційної, і тоді можете хоч кулаками, хоч на скальпелях битися між собою, хоч один одного розпанахать вздовж і впоперек. Але спочатку вийдіть з операційної, стабілізувавши ситуацію. Ти знаєш, я хочу сказати, я з тобою погоджуюсь на 100%, окрім одного нюансу. Якщо замість хірурга в операційній знаходиться фрезеровщик, вчитель або навіть професор археології, перспективи хворого не найкращі. Якщо замість того, щоб слухати тих, хто дає підказки і має досвід і знання, він розповідає, я на цій посаді знаю краще, і каже, я хірург, Міша, я хірург, то тоді, знаєш, тоді хворий, скоріш за все, буде вивезений в морг, і це зрозуміло. Але, до речі, тут маленьке запитання до тебе. Пише людина, зараз секундочку, написала до Саакяна. Вибач. От, до Саакяна. А нормально, що Зе обливає Залужного брудом, перекладає з хворої голови на здорову? Перш за все, це ненормально від слова зовсім. Але за що умовно, ну я так от уявляю собі, що говорячи це, ви прихильно ставитесь до Залужного. Я певен, що таких в Україні більшість наразі принаймні, хоча тут також ситуація може змінюватись під вибори. І ви, ставлячи це питання, що Зеленський обливає Залужного брудом, ви абсолютно праві. Це неприйнятно. І за що ви поважаєте Залужного? За те, що він стоїть і до нього не прилипає. І так і мало би бути. Але якщо Залужний почне також поливати брудом, я певен, що частина тих, хто підтримує Залужного, скаже, так вони там однакові. І от боюсь, що цим коментарем у частини аудиторії може скластись враження, що а тепер Залужний опустився, взяв так само те багно і сказав, контрнаступ винен Зеленський, і кинув це багно. Це ж констатація факту. Ну, давай чесно. Це ж навіть десь в статті у Associated Press вони кажуть, Залужний повідомив, що рішенням Зеленського були розпорошені війська, що підтверджують офіцери НАТО. Ні, це ж фраза Associated Press. Вони підтверджують це. А Наєв вчора в мене в ефірі зробив неймовірну історію. Він пояснив, що коли, згідно статуту, знаєш, то ти цивільний і я цивільний, бо я списаний вже солдат ЗСУ, я цивільний, як і ти. І Знаєв каже, чітко в ефірі, є статут ЗСУ. Згідно статуту, солдат повинен виконувати отримані накази, офіцер повинен отримати накази, вище керівництво ЗСУ повинно виконувати накази, отримані від Верховного Головнокомандуючого. Я говорю, гаразд. А, наприклад, може Верховний Головнокомандуючий дати наказ, а головком каже, це неможливо виконати. Ні. І в статуті це прописано, це злочин, кримінальний злочин. Наказ, він може висловити свою позицію, вона була висловлена на гучних таких тонах, але повинен виконувати. Бо під час військового стану це зрада, держзрада, невиконання. Ну і так, для розуміння, це велика проблема. Ми міркуємо з тобою, я зараз міркуємо цивільними нормами, а військовий, не забувай, Залужний 31 рік в армії. І він працює по статуту.
Він порушив статут, виключно навіть не статут, указ президента один раз. Він порушив тоді, коли напередодні повномасштабного вторгнення Зеленський заборонив виводити з ППДшок війська. І Залужний сказав: окей, передислокації не буде. Будуть маневри і будуть тренування. І тому, коли 72-гу з Білої церкви перекинули на Київ, це дало можливість Київ не взяти за 3 дні. А до речі, по всіх ППД-хах тоді прилетіли ракети. По всіх, бо росіяни знали, де хто знаходиться. І якщо б хлопці залишилися дівчата там в казармах, не було б 72-ї бригади. А так, Славян взяв Ірпінь, не дав взяти, Мощун затримав. Ну, там було це окремо. Але проблема в тому, ти розумієш, що вони міркують статутом і законами. І я, до речі, у мене був фаховий зам по бою, і я йому кажу: дивіться, ну там ми зараз туди перекинемо, це ж можливо зробити? Говорить, ні, статут забороняє. Статут написаний кров'ю. От я пам'ятаю, як він мені казав. Я кажу, чому? Тому що за цей досвід заплатили вже інше своєю кров'ю. Ти правий, коли кажеш, що у війни немає інших чернил, ніж кров. Тому я й кажу, я думаю, що історія визначить правоту, але те, що Залужний сказав, те, що раніше підтверджували і НАТО, і Нью-Йорк Таймс, і всі інше, це не багнюка. Хіба може бути багном або лайном правда? Мені здається, це визнання. До речі, друзі, напишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте, оцей коментар для Associated Press – це лайно в бік президента чи визнання правди і фактична констатація факту? Олеже. Бориславе, я чому не хочу йти в суть цього? От ти коли кажеш, що наступ, контрнаступ, от те, що Залужний сказав, а я можу зараз Тавра процитувати, наприклад, Азов, і як відбувається на напрямку. А я можу процитувати декількох декількох своїх хороших друзів, які офіцери, старший сержантський склад, який був там на напрямку. Так. І які були бойові розпорядження, і яка до біса неочікуваність, фактор неочікування іти в лоба на лінію Суровікіна з планами просування в кілометри в добу по декільком лініям оборони, з втратою техніки в першу добу більше половини важкої техніки, тому що росіяни знали ці плани. І коли командування... Це, до речі, питання, звідки вони знали? Оце цікаво. Ні, так, звісно, цікаво. Але коли вже стало зрозуміло, що вони знають, коли перший день вже показує, що наступ іде взагалі не так, як планували батьки-командири високо, то виникає питання, може треба щось змінювати у більшості? Так, і було звернення до Зеленського від Генштабу, на що він сказав: виконуйте, нам потрібен наступ. Все. Бориславе, це той напрямок, про який Залужний каже, на якому не вистачило ресурсів. Щоб ефекту неочікуваності і ресурсів на лінію Суровікіна. Росіяни знали про цей наступ, про який розтринділи з кожної праски і паяльника в країні. І все одно в нас поперлись прямо в лоба, прямо туди, де росіяни чекали. І тому, якщо зараз ми почнемо розбирати цей наступ, контрнаступ, я боюсь, що просто каменя на камені не залишиться, тому що це не ми з тобою будемо робити. Нас почують якийсь відсоток людей і скажуть, взагалі, чого вони взялися за це. А почнуть говорити військові, які будуть обкидуватись в один і в інший бік звинуваченнями, тому що кожен з них мав свою ділянку, у кожного з них свій досвід, у кожного з них свої побратими, які полегли в цій ситуації. А хтось, коротше, не буду зараз іти туди. Тому я би вкрай не хотів, щоб зараз, неважливо, Залужний, Зеленський, Білецький, не знаю, Абаленський, чи Рейдіс, чи хто завгодно, Магура і тощо, щоб взагалі зараз заходили в це поле. Тому що розбирати помилки цього потрібно професійно і з закритими дверима для того, щоб їх не повторювати. І мені були те, що значну частину цих помилок ніхрена не розібрали і їх повторювали потім. Але від дискусії зараз на рівні, хто винен в контрнаступі, а була техніка, не була, да без авіації неможливо такі наступи проводити будь-хто, і сам Залужний буквально рік тому в своїх же інтерв'ю говорив про це. Так яких ресурсів тут не може не вистачати, якщо немає авіації, де її народити, і її хто зіжрав, і хто не дав її в той момент? Тобто, коли нам не давали ні хаймерсів, ні атакамсів, нічого не давали американці, але при цьому
і вибач, це вже з особистого досвіду буду казати. В цілій низці дискусій розповідають: ви мали тоді вийти на Азов. Чим? Як росіяни, тілами закидати їх? Ну тобто, що за хрінові поради, коли їх же доктрини не передбачають подібного і близько, і їх би судили би у випадку, якщо б вони пішли би на подібні кроки. Але ж це українці там, яким можна перед вторгненням казати, що знаєте, там росіяни будуть нападати на вас, готуйте тривожні валізки, але зброю вам не дамо. Бо ну ви ж Але є один маленький один момент. Розумієш, коли ми кажемо про те, що 5 бригад перекинути на Сирського і це розпорошило сили, я поясню тобі, це не просто 5 бригад людей. Це 5 бригад з артилерійськими системами, це 5 бригад з саушками, це 5 бригад зі снарядами, це 5 бригад зі засобами враження, це 5 бригад з додатковими розвідсилами, це 5... І от розумієш, і коли я там говорив з хлопцями, вони кажуть, нам не вистачало арти, нам вистачало снарядів. Тому що це забрали на Бахмут, тому що президент так вирішив. Він так вирішив, він верховний головнокомандувач. Тому ще раз кажу, питання, так, я погоджуюсь з тобою, військові будуть потім з профільною освітою, з досвідом. У нас зараз, давай відверто, в армії вистачає людей, які є військовими без освіти, без знань і абсолютно без досвіду, але нормально просуваються по службовій драбині. І це ми спостерігаємо. Тому почекаємо, подивимося, що моя буде позиція в цій ситуації дуже проста, якою я завершу цю тему, яка для мене вкрай емоційна, тому що я там втратив багато своїх друзів і побратимів, з якими з 14 року починали в цьому контрнаступі. Так само, як перед вторгненням робив все для того, щоб воєнний стан було введено ще за дні хоча б до вторгнення, а не опісля. І матюкався, телефонуючи ряду людей в момент, коли РНБО зібралося і не прийняло воєнного стану, а прийняло надзвичайний стан. Тому що треба було тоді воєнний стан вводити, і це вже було би пізно, навіть передвечір. І слава Богу, що і Залужний, і ряд людей прийняли рішення передислоковувати війська. В останній момент, буквально в останні, ну там декілька діб, направду, це відбувалося. Це не остання доба була, і про це знову ж таки всі, хто дотичні до процесів, знали. Але і перемоги, і поразки наші, вони однаково ляжуть на все військово-політичне керівництво. Тонким шаром, товстим шаром, тощо. Всі, хто були дотичні. І біда в тому, що як тільки є перемоги, у них завжди буде купа батьків і будуть сперечатися, лізти один поперед іншого, хто автор перемоги. А як тільки, а в війні не буває так, що немає прайо, завжди є. От у них завжди відбувається перекидання відповідальності, що завжди винні хтось і десь, і колись, і якісь обставини. І я дуже не хочу, щоб подібні дискусії, але я на це не можу вплинути, вони будуть з'являтися так чи інакше, але я можу вплинути на те, щоб принаймні з тієї аудиторії, з якою я говорю, закликати до того, щоб не переходити в те, щоб визначати, хто там кому, в якій ситуації, бо завжди буде ця дискусія, завжди будуть ті, хто будуть її провокувати, і вона буде деструктивною, тому що вона нас відволікатиме від задач сьогоднішніх і завтрашніх. Ми маємо брати досвід з цих ситуацій і формувати наше сьогодення і завтра. А з тим, що було вчора, ми цього не виправимо. От тут і зараз ми не виправимо того, що було. Але ми можемо взяти звідтіля досвід і не допускати. Але знову ж таки, це не пам'ятаю, перепрошую, як підписницю звали, яка ставила питання. В неї, в мене трішки більше знань про це, але також недостатньо всього масиву знань для того, щоб якісно і професійно розібрати ситуацію, витягти з неї досвід. Я лише можу сподіватися на те, що частина людей є така частина людей, яка готова це робити і здатна це робити. Бо якщо їх нема, то тоді нам гайки в будь-якому випадку. Тому що якщо ми на своєму досвіді не вчимося, далеко не всім керує головком. Він не знаходиться на кожному Я вас не сперечаюсь, я погоджуюсь. опорнике. Ти правий. Як і Верховний, так і головком, так і генерали, вони не на опорниках сидять. Тому це залежить від системи всередині і того, як вона вибудована в цілому, яка може або замортизувати будь-яку помилку на верхах, або може навпаки її в рази збільшити, помножити і викликати цунамі навіть від одного необережного кроку в центрі. Я єдине, що хочу в кінці сказати, я погоджуюсь з тобою. Я сподіваюся, що у нас буде своя комісія «Граната», яка розбереться, робить висновки, і суспільство
прийме їх, навіть якщо воно їм не сподобається. Так було в Ізраїлі після війни судного дня. І це факт, це історичний факт. А більше того, ми пам'ятаємо, що висновки цієї комісії призвели до того, що політичне керівництво країни майже цілком пішло в нікуди. Просто. Тому що, ну скажімо так, суспільство, це, до речі, рішення було вже після виборів, на яких військово-політичне керівництво перемогло знову, ну, по результатам війни, але після висновків пішли в відставку всі. І Голда Меїр, і Моше Даян, і ставлення до них, до речі, в Ізраїлі дуже відрізняється від того, яке ставлення до них у світі. При всій повазі до них. Це просто мені неодноразово розповідали і військові, і ізраїльтяни, і я був на деяких конференціях, де теж це обговорював. Але повертаємось до нашої історії. Я все ж таки вірю, що буде комісія Граната, я вірю, що будуть висновки, але що я бачу, я знаю, що Залужного призначили за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Ти пам'ятаєш це? За декілька місяців. Так. Фактично встигнути все було неможливо. Але відсіч ворогу була дана, обмеженими силами, ресурсами це зробили, потім були звільнені території, після звільнення Залужного, це факт, ми втрачаємо території, про звільнені території щось я не дуже чую, і ситуація на фронті значно погіршилась. Тому, знаєш, я завжди все порівнюю. Я розумію, що змінилася тактика війни, все змінилося. Але я також розумію, що, на жаль, ми бачимо, що ситуація стала гіршою. Тому висновки хай робить кожен сам, але деякі лежать на поверхні. Друзі, не забувайте, будь ласка, ставте вподобайки. От ми вас попросили, а ви, як той самий Зеленський, якого Залужний попросив дати можливість вивести війська. Я вас попросив поставити вподобайку. Ні, 30% поставили, інші там дивляться. Я не знаю, поставлю я сьогодні чи ні. Щось мені не надихає цей ефір. Ну, не надихає, буває, вибачте. Але ж каналу потрібна ваша допомога. Я дуже ціную вашу підтримку. Поставте вподобайку, підпишіться, прокоментуйте, поширте відео. Це все важливо і для каналу, і для людей. Ти знаєш, але от Володимир Зеленський навпаки дав не коментар, а інтерв'ю Сандрі Майжбергер для Біл. Це відома шоуранер, це ведуча. І в ньому він повідомив, що буде президентом України, поки Україна не вступить до єС та НАТО, що економіка в Україні підіймається, а життя повертається. І після цього мені зателефонували декілька німців з коментаря, що попросили про коментар. Я давно такого не було, щоб я не брав слухавку. Я відверто кажу, я сьогодні не брав слухавку від них, тому що я це коментувати їм не можу. Це я можу нашим коментувати. Бо я розумію, що це треш, відверто. І я розумію, що от коли виходить таке, от я покажу зараз, це от вийшло, записали на Мюнхенській конференції, до речі, щоб всі розуміли. І він, до речі, сказав, там було декілька моментів, в мене до запитання. Перше, він сказав, що життя повертається, а економіка в Україні підіймається. Я хочу тебе запитати, вибач, а Зеленський точно знає, що відбувається в Україні? Чи це з тієї реальності, де Татаров вбивав чеченців у центрі Києва на початку повномасштабного вторгнення, а Баканов найчесніший очільник СБУ? Також Зеленський в цьому інтерв'ю сказав, я ніколи не шкодував, що балотувався в президенти, і якби я не був президентом, я все одно залишився в Україні. Ну, ми ж пам'ятаємо, як він 4 рази не брав повістку до армії. І, до речі, те, що він не шкодує, зрозуміло. Я це розумію дуже добре. Як не шкодує, до речі, ще Міндіч, Єрмак, Шефір, Чернишов, Шурма, Трухін, Татаров і інші члени цього ОЗУ, які вже отримали, до речі, дехто підозри, дехто втік, а незабаром дехто отримає. В мене тільки одне запитання. А що з сьогоднішньою цією обіцянкою? І ми ж пам'ятаємо його обіцянки, що він вмре за Крим, але б Крим би не здав, і 3000 ракет до кінця року. Чому я запитую? Тому що зараз я продемонструю ще одне його, от це, про ситуацію на полі бою. Зараз ми в кращій ситуації, ніж у перший рік війни, а нас зараз є своє виробництво зброї, люди по-іншому підготовлені, життя потроху повертається, на жаль, не по всій Україні. Економіка підіймається. Ну і те, що мене розірвало остаточно,
Українська преса, це, до речі, дуже цікаво. Деякі канали, пов'язані з Офісом президента, взагалі це не взяли. Оце. Доки Україну не приймуть у НАТО та ЄС, я залишатимуся президентом. Олеже, Україна не виживе стільки. Давай відверто. Я бачу. От скажи мені, будь ласка, оцей А пафос. що якщо НАТО не стане? А все, НАТО не стало, він довічно буде президентом. Все, він сказав. Навіщо цей пафос, коли всі розуміють, що це неправда, і навіть німці регочуть, кажучи, у вас економіка підіймається, світла нема, тепла нема, промисловість знищена, у вас економіка, а гроші вам навіщо від нас тоді? У вас же зростає. Люди краще почали жити. Може він назве тоді тих людей? Ну так, Ніндіч, Баканов, ми пам'ятаємо. Скажи мені, що це було? Що це за поток свідомості? Хто йому це написав? Я собі навіть не уявляю. Чесно, мені прям хочеться подивитися це, тому що я дуже сподіваюся, що це фрази вирвані з контексту. Хоча щось підказує, що, мабуть, ні. Дивись, це як, це не вирвано з контексту. Ну, я ж, Борислав, я ж свідомий того, тому і кажу, що мало віриться в те, що це вирвано з контексту. Ні, я можу, звісно, якусь інтерпретацію задати, що, можливо, він там щось хоче і так далі, але я думаю, це деструктивно. По-перше, навіть найпозитивніша інтерпретація, яку би я зміг би вигадати в даному випадку, вона все одно говорить про те, що це абсолютно неадекватно. Подібні заяви робити не можна, тим паче на західну аудиторію. Не можна плакатися, що в нас все катастрофа, бо в такому випадку здавайтеся, буде відповідь у частини західної аудиторії, але ні в якому разі не можна розповідати, що в нас все добре. Бо якщо говорити, що в нас все добре, то тоді так слухайте, а в нас все погано, скажуть європейці. Бо дослідження останні по рівню, зокрема, оптимізму в Україні рівень оптимізму там від 40 до 60% з приводу майбутнього і України, а у Франції рівень оптимізму 8%. Ну, тобто, вам, якщо ви скажете, да все буде добре, в нас от економіка зростає, а француз каже, а в нас вона падає, а в нас все жахливо. Це нам потрібна допомога. Тоді допомагайте ви нам. Бо тут же ж фактор є суб'єктивності сприйняття. А що є погано, а що є добре. В нашому випадку добре це світло повернулося в домівки, а в їх випадку добре це мільйон отримав, наприклад. Тому зрозуміло, що різна база порівняння і різне уявлення про те, що є нормою. На жаль, у нас і під час війни зрозуміло, що і поняття норми воно видозмінюється. Верніше, не на жаль, це нормально і це адекватно ситуації. Було б значно гірше, якби ця норма в нас не змінювалася. Тому для мене абсолютно очевидно, що це деструктивні такі тези, якщо в такому вигляді і для цієї аудиторії. У Зеленського є цікава властивість. Ще в інтерв'ю програмному 19-го року пані Безперстової, якщо я правильно пам'ятаю, їй, по-моєму, з нею там спілкувалися. Є така традиція, в нас з нею раз на рік робити інтерв'ю по таким нітленкам. І там я охарактеризував Зеленського як ртутного президента. Ми якраз говорили, що в минулому інтерв'ю я назвав його віртуальним кандидатом, що його кожен наділяє чим хоче, і відповідно задача його політтехнологів це не пускати Зеленського під камери, бо інакше відбудеться акт розчарування. Електрику вимкнули. Це про норму поняття і про те, як в нас життя повертається і економіка живе. І назвав його потім від віртуального кандидата ртутним президентом, реагуючи на це, що він має характеристику, він має вагу, він має багато різного, сталого і наявного, але він не має форми. Його форма завжди буде задаватися зовнішнім тиском. І ідеальна ситуація для Зеленського, коли зовнішній тиск є, тоді його найкращі властивості розкриваються. Якщо зовнішній тиск спадає, то як ртуть він розтікається і він втрачає свої сильні сторони і навпаки набуває всі його слабкості виходять на перший план. Припускаю, що після Мюнхена, який став для України просто перемогою в одні ворота, і цілої низки процесів, які зараз стабілізували як соціологію для Банкової, так і зовнішній периметр, так і з Трампом вийшли на певну траєкторію. Зрозуміло, що зараз елементів жорсткого тиску на Україну нема. Можливо, створився ефект цієї теплої ванни, де трішечки комфортніше стало. І, відповідно, можна знову проявляти свої слабкі сторони. А в нас економіка і все хорошо, а в нас ракети будуються, 3 тисячі ракет і все інше. Бо саме моменти, коли все більш-менш добре, вони продукують у Зеленського цілу купу помилок і проблем, які потім йому згадуватимуть через роки. Ніхто ж шашлики
і непідготовку до війни не пробачить. І вона вилізе в повний зріст під час виборчої кампанії, якою би вона не була. А заява, що я до моменту, коли там в Європейський Союз, в НАТО тощо, її ж можна розглянути і як створення для себе вже підґрунтя ідеологічно для виборчої кампанії. Як Порошенко свого часу використовував Томас і відкриті кордони без віз, так і Зеленський може розраховувати на те, що якщо він Україну втягне в Європейський Союз, то тоді, можливо, шашлики не згадають. Або можна буде, як Порошенко, вийти і вибачитись за шашлики, наприклад. Але в нього буде велика перемога, на тлі якої він зараз може або йти від влади, або йти на другий термін. І я боюсь, що саме така електоральна логіка, вона в цьому випадку може грати не то, що проти Зеленського, це, чесно кажучи, мені байдуже. Вона може грати проти держави. І таке інтерв'ю, такі тези в інтерв'ю, правильніше сказати. Знову ж таки, я його подивлюсь спочатку для того, щоб зрозуміти, в якому контексті. Бо я все-таки якусь толіку надії залишаю, що, можливо, там трішки інший контекст проявиться. Але в цьому контексті, так як виглядає ця ситуація, то це гірше, ніж злочин, це помилка. Я тобі більше скажу. Я вважаю, що це теж величезна помилка. Мені цікаво, навіщо він це зробив. От я багато речей не можу зрозуміти. Я, до речі, тобі покажу. Там отаке буде стаття в тебе. Отак вона буде виглядати. Угу. Я більше не буду Я потрібен. думаю, зараз всі аудиторія знайде його почитати також. Принаймні, будь я ласка. після ефіру точно подивлюсь. Білд, Зеленський, я більше не буду потрібен, коли Україна вступить в ЄС і НАТО. Ну так, і це слава Богу. Я думаю, він і до того не буде потрібен, але це окрема історія. Друзі, але в мене у вас велике прохання. От просто неймовірно. Напишіть, будь ласочка, у кого у вас стало життя краще? Ну, от, мені цікаво. Краща ситуація. По-перше, у кого життя повертається і економіка підіймається. Мені просто цікаво, дивляться мені ці люди чи ні. Ну, дійсно мені цікаво. Я хочу подивитися на цих людей в чаті. Тому зараз напишіть, чи у вас напишіть «У мене ок», і напишіть «не ок». Я хочу подивитися, кого більше. Ну, цікаво просто. Може, мене дійсно дивляться ті люди, яких... Просто це в мене щось не ок. У Саакяна не ок. Ну, так буває. У Йолинки у Саакяна теж не ок. Хоча вона світиться, як тільки може. Але в неї взагалі не ок. Скоро виносити прийдеться. Да, друзі, напишіть, почала будь ласка. Сипатися. Як і все зелене в цьому житті почала сипатися. Це життя. Це життя. Але поки люди пишуть, до речі, почали писати, це добре. Мене це тішить. Друзі, так, не ок. Не ок. А що таке? Що не ок? Почекай, ні, Володимир Олександрович знає, про що говорить. Пишіть ок. У Міндіча з ефіром. Ні, от дивіться, вони не дивляться. Це образово, вони не дивляться. Хоча мені казали, що Міндіч дещо з мого дивиться і дуже йому не подобається. Це життя. Тимур, це життя. Так от, при цьому сьогодні вийшла стаття, яка вибухнула ще більше на Банковій, ніж вибухнула до того стаття Залужного. Я взагалі не розумію, чому так бурхливо реагує Офіс президента на матеріали в західній пресі, які відповідають дійсності, і, до речі, які раніше вже хтось говорив або публікував. Так, там дійсно дуже цікава історія. Поясню, про що мова. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення вийшла стаття розслідування The Guardian. У багатьох місцях вона взагалі звучить як судовий вирок для влади. В ній йдеться про те, що Зеленський не послухав розвідку США, а довірився Єрмаку. Що президент зовсім не готував країну до вторгнення, а натомість Залужний зробив усе, що міг, та багато іншого. А про те, що американці і британці казали, буде вторгнення, а німці і французи казали, да ми домовимось дипломатично, все буде нормально. І Зеленський був на боці німців і французів, відмовився від будь-яких дій. І більше того, днями президент зробив заяву, що відправляв Залужного до Міллі просити джевеліни та стінгери. Але Залужний не літав до Міллі, це відомий факт. Він не був тоді, взагалі, він був постійно в Україні. І джавеліни та стінгери вже тоді були в Україні. Тоді навіть Естонія передала нам свої джавеліни і стінгери. Я це добре пам'ятаю, тому що мені тоді з МЗС Естонії показували, дивіться, от ми з вами допомагаємо, супер, дякуємо вам.
А то що це таке було? Це от ми побачили з історією Змілі, це переписування історії. І, до речі, чому така бурхлива реакція на от цю статтю, яка вийшла в Guardian? Передвіщена війна. Як ЦРУ та Мі-6 отримали плани Путіна щодо України, та чому їм ніхто не повірив. Я, до речі, прочитаю дві маленьких цитати, які я вважаю просто потрібним, щоб люди зрозуміли, про що йде мова. Бо без цих цитат, скажімо так, не все зрозуміло. Цитата номер 1. Найголовніше, що український уряд був абсолютно непідготовлений до майбутнього нападу, а президент Володимир Зеленський місяцями відкладав дедалі нагальніше американські попередження як паніку та придушував занепокоєння власної військової та розвідувальної еліти в останню хвилину, яка зрештою зробила обмежені спроби підготуватися хоч би за його стіною. Коли Бернс полетів до Києва, щоб особисто проінформувати президента України про те, чого, як боялося ЦРУ, мало статися, реакція виявилася не такою, на яку він міг сподіватися. Через тиждень після візиту Бернса Зеленський опублікував відеозвернення до українців, якому закликав їх не слухати тих, хто пророкує конфлікт, та пропонував готуватися до барбекю. Ну, шашлики в американському варіанті або англійському. Це була катастрофічна порада, враховуючи, що багато людей незабаром опиняться в пастці в зоні активного конфлікту або під російською окупацією. Це перша. І друга. Головнокомандувач армії Валерій Залужний був розчарований тим, що Зеленський не хотів запроваджувати воєнний стан, який би дозволив йому передислоцювати війська та підготувати план бою. Без офіційного схвалення Залужний зробив те незначне планування, яке міг собі дозволити. В середині січня він та його дружина навіть переїхали зі своєї квартири на першому поверсі до його офіційних помешкань в комплексі Генерального штабу, щоб він міг працювати довше. У лютому, згадував інший генерал, вимушені були вивести війська і спробувати вжити деяких заходів в останню хвилину, попри заборону президента. На дні Чорного моря були встановлені міни, щоб запобігти потенціальній морській висадці в Одесі, а деякі підрозділи отримали наказ перекинути у більш стратегічно важливі місця. Все це було повністю заборонено. Якби вторгнення не відбулося, існувала б ймовірність судових позовів проти нас за це, але більшість командирів визнали, що у нас не було вибору. І виконали це, сказав один із генералів в інтерв'ю. Скажи, будь ласка, от після всього цього, ми і так раніше це знали. Це підтверджувала, ти ж там знаєш, стаття в Нью-Йорк Таймс минулого літа. Чому така реакція і чому спроби переписати історію вже зараз? Це тому, що і тоді, і зараз, і потім будуть ще більше намагатися переписати. Вся інформація по цій частині, яка викладена в Guardian, абсолютно, от в цій частині теж ти процитував, відповідає моїй інформації, тому що я на той момент знав по ситуації, яка відбувається. Не можу там ще пододавати, скажімо, певних епізодів, зокрема, але не буду, не на часі ще поки, але коли я говорив про непідготовку до війни, неправду, не останні декілька днів відбувалося, а за декілька місяців до того вже починали відбуватися певні підготування армійські, які не мали змоги бути реалізовані в законний спосіб. Відповідно, вигадували різні варіанти, яким чином під видом навчань виводити війська з ППД, яким чином розплановувати операції для відбиття. Були сценарії гірші, розглядалися з ударами російськими. Так само, як просто от розумієш, в якому зараз стані в ефірі приходиться зараз роздавати в усі боки, що називається. І по Зеленському, і по Пороху, і по Залужному, і по кожному, і навпаки, і хвалити всіх разом. Кожного. Тому що така взагалі специфіка політики. От людей, які є святими, людей, які є, не знаю, там д'яволами в плоті, їх вкрай мало. Людям властиво робити як круті кроки, так і ганебні кроки. І частина людей робить більше хороших кроків і рідше помилок. Частина людей більше робить помилок і хороші кроки. І в різних ситуаціях вони можуть розкритися по-різному. В тому ж Guardian, наприклад, по Зеленському абсолютно справедливо і нещадно пройшлися по непідготовці України до війни. Але там же зазначають, що
з моменту атаки російської, зранку прокинувся, і як людину підмінили. До другої половини дня вже себе опанував, і це став лідер воєнного часу. І вони там всю цю критику урівноважують цією фразою, наприклад. Є про що подякувати, скажімо, перший момент війни. Далі, ви чули, я абсолютно критично ставлюсь до того, що у нас абсолютно провалено все системне, що мало би робитися. Причому на етапі 2023 року вже почали, 24 рок провалили, 25 рік ми вже в кредит фактично жили з точки зору здатності системи опановувати проблеми. У випадку з підготовкою там не зазначено, наприклад, по літакам. А в нас авіацію зберігли тільки завдяки тому, що якраз її підняли заздалегідь, і підняли тоді, коли ще по-хорошому не мали права на це. Але тільки дочекалися темряви, одразу почали підіймати літаки. Пам'ятаєте, потім брали в нас шахматістів певних, в лапках, причому не в лапках, а в принципі, і любителів авіаційних клубів, які здавали українську авіацію, які жили неподалік аеродрому, входили в клуб авіалюбітелів місцевих, втиралися в довіру і так далі. І потім стукачили Росії, що літаки на місці. Так от літаки підіймали в самий останній момент для того, щоб взагалі зберігти авіацію. І багато інших моментів, які того часу, як героїчних, так і не дуже. І по всій цій ситуації описані. Я також дуже сподіваюся, що потім будуть комісії, які будуть це вивчати. І які, ну, я мало вірю в те, що будуть абсолютно без ангажованості або абсолютно холоднокровно виносити свої вердикти. Але принаймні я сподіваюся, що значна частина того, що зараз розрізнено і реконструюється в різних, скажімо, середовищах, або що відомо в різних середовищах, що все це тоді стане частиною публічної дискусії. Нехай щось закрите, але тим не менше в публічний простір, як мінімум, певні висновки з цього з'являться і певні факти. Бо нам жити поруч з Росією або тим, що буде Росією, або тим, що буде називатися інакше, але залишатиметься наступницею Росії, ще не одне покоління, скоріш за все. Ну, як мінімум, на наше життя, я думаю, що там ще вистачить. Дай Боже, щоб воно посипалося якомога швидше, якомога дрібніше, але тим не менше щось там залишиться. І загрози звідтіля ще залишатимуться. Якщо ми не відрефлексуємо досвіди цієї війни і помилок, які були зроблені, зокрема, до війни, бо не готувалися від слова зовсім до цього. Причому я можу забрало тоді піти ще глибше, і склади, і все інше, але просто не хочу, бо це буде накиданням на вентилятор зараз в різні боки. В мене нема жодної симпатії до усіх перелічених прізвищ в режимі лідера, не знаю, там найвеличнішого лідера сучасності, як казала одна відома нам особа. Вибач, Да-да. я згадав маленьке. Так, слухайте. Я закликав би всіх не створювати кумирів і не очаровуватися. Всі люди, всі під Богом ходять, всі роблять помилки, всі роблять чудові вчинки, і потрібно обирати не лідера для поклоніння, а обирати відповідну людину до відповідного викликів часу. Бо одна та сама людина в ситуації одній може бути частиною проблеми, а в іншій ситуації може бути частиною рішення, бо просто набір якостей таких. І інколи навіть покидьки можуть бути на своєму місці в моменті і стати частиною рішення, а інколи свята людина може бути на місці, на якому вона буде не до місця, скажімо так, і не буде ефективною. Тому політика – це перш за все про ефективність. Політика – це перш за все не про емоції в режимі симпатій, а це про розуміння, яких завдань має добитися суспільство, які завдань ви очікуєте від лідерів. І тоді підбирання під це релевантної особи. Бо так взагалі трапляється, що в політиці в неідеальній державі з неідеальними інституціями, з державі, якої ще розвивається і крокує до правової держави, демократичними тотально, але не тотально неправова держава. В ній очікувати, що взагалі якесь диво трапиться, і вірити в те, що з'явиться просто месія, як це вірили в Ющенка, як вірили в Зеленського частини, як вірили в Порошенка, вірили в Кучму. Правда, другий термін Кучму вже не вірили як в месію, просто не хотіли Симоненка допустити. Як вірили в різних лідерів, що лідер може змінити? Ні, команди змінюють, програми змінюють, ідеї змінюють.
А особистість, безперечно, її роль в історії велика, але вона не єдина і не єдиний елемент цього рівняння. Тому оцей от фанатський синдром, який і тут в чаті, зокрема, часто проявляється і в мене в чаті проявляється, і в соціальних мережах панує взагалі, табунами ходять. Це на іншому боці від політики лежить конструктивно. Якщо ми хочемо мати розвинуту і класну країну, яку, я сподіваюся, ми всі хочемо бачити, то фанатський синдром треба вимикати, а включати рацію. Гаряче серце і холодна голова, і точно не навпаки. З гарячою головою і холодним серцем дорога вистилається абсолютно не в тому напрямку, в якому ми хотіли би рухатись. Ти знаєш, ти мене підштовхнув к двом маленьким запитанням, дуже маленьким і дуже коротким. А перша історія, коли згадав про людину, яка називала Зеленського найвеличнішим, сьогодні 20 лютого, сьогодні в Україні вшановують загиблих Небесної Сотні, сьогодні згадуємо тих, кого вбили на Майдані. Скажи мені, будь ласка, кожен рік ми спостерігали, як Володимир Зеленський і його оточення приходили, клали квіти. Сьогодні він був Олени Зеленського, але не було Єрмака. Більше того, Єрмак знаходиться, там бек-офіс його недалечки знаходиться. А що таке? Він же на посаді, можна не вшановувати Небесну Сотню? Чи помічник Ельбруса Тадеєва від партії регіонів не може прийти і вшанувати загиблих на Майдані? Просто цікаво. Як ти вважаєш, він виконував це тому, що був повинен згідно посаді, чи зараз щось змінилося? Я думаю, що в нього ще є 3 години 45 хвилин. Якщо хтось з його оточення подивиться, то ми побачимо фотографію потім. І це було би правильно, направду. Навіть нехай мімікрія, але правильно. Говорячи про те, чому ні, я думаю, що відповідь на це вона і так на поверхні лежить, і вона зашита і в твоєму питанні. Часто тих, хто доривається в Україні до влади, робить патріотами і державниками, зараз це смішно, звісно, звучить, якоюсь мірою патріотами і державниками робить крісло, яке калібрує. Бо коли ти там, воно себе трішки інакше відчуваєш. А коли ти з крісла, вони вилазять з крісла, то повертаються в ті, яких їх знали і до того. Помічники Тадеєвих і прочих. З одного боку, можна сказати, що це мімікрія і лицемірство. А з іншого боку, може і магічна сила інституції, яка навіть з Гарбатого подекуди може зробити цілком собі стрункого політика. На то вони інституції існують, щоб вони мали запобіжники від дурнів і навпаки посилювали розумних. Правда, це коли інституції сильні. А коли слабкі, вони принаймні змушують мімікрувати, можливо. Теж щось. Друге, це буде, скоріш, ремарка, або такий маленький коментар. Ти просто нагадав мені, що Симоненко балотувався на посаду президента України. Людина, яка приїжджала в ПАРЄ виключно з російською делегацією, я це висвітлював, людина, яка проявляла себе як проросійського політика, людина, яка сьогодні втекла до Росії, людина, яка відверто працювала на Росію проти України, і ми в ПАРЄ це стикалися постійно, всі його виступи були антиукраїнські, антидержавні, і, до речі, потім приїжджала в Україну, його не чіпали, хоча ми зверталися тоді і до СБУ, і до всіх інших, не чіпали його. Так от, ця людина могла стати президентом України. Це треш. Це відвертий треш. І, до речі, українці би частково за нього проголосували. З Януковича ж голосували. Тому, знаєш, я просто зараз це сказав, я забув про це відверто. Як не забув? Я не пам'ятав. Знаєш, така, а потім ти згадав, точно, він же балотувався. Це я ще не нагадав про Вітренка. Це окрема історія. Я сподіваюся, про Юру. Це все наше минуле, причому недавнє. Це про Юру, а не про Наталю. Я ж впевнений. Ні, знаєш, це той випадок, як Кисельов казав, навіть не мій однофамілець. Так і тут, хоча й одна родина. Але знаєш, з них свій пакет претензій. Але я хочу поговорити з тобою про дещо інше. Ти знаєш, у росіян була така дивна рубрика, а що там у хохлов? Вони там цікавили, що у нас відбувається. Я останнім часом, чесно кажу, цікавлю, що там в них відбувається. Я моніторю величезну кількість їх ЗМІ, соціальних медіа,
інколи я ловлю себе на думці, що а як вони взагалі в цьому серпентарії виживають? Це там дурка повна, там справді дурка, відсутність критичного мислення. Але останнім часом в соціальних медіа з'являються думки такі: але ж так не можна все життя жити. Ну гаразд, ми будемо погано. А діти, а чому вони не можуть їздити на захід, в Європу? Дехто пише: а в мене там я сподівався собі прикупити. Я працював. Людина каже: я працював все життя в корпорації. В мене вистачає грошей купити в Італії вілу. Чому я не можу там купити? Він каже: купуй в Калузі. Я не хочу в Калузі, я хочу саме на озері Комо. Це дуже смішно читати. Це, до речі, підіймає настрій, але це окремо. Я, до речі, перестав там коментувати, тому що декілька разів прокоментував, мене блокують миттєво. Після цього я не можу нічого не написати, не прочитати. Так от, в мене питання таке: скажи мені, будь ласка, останнім часом ми спостерігаємо, що на Росії велика кількість людей не знає взагалі, як будувати своє життя далі, яким буде майбутнє Росії, і як повернутися до нормальних взаємовідносин із цивілізованим світом. Говорить навіть про зміну влади, що може там наступник, який буде після Путіна, зможе щось змінити. Я в це не вірю. Може, якщо прибрати диктатора Путіна, і, наприклад, це як гіпотеза, повернути до Росії імператора, то ситуація виправиться, бо він буде, по-перше, хоч якось легітимний. По-друге, ну, як людина, яка там десь має відношення до дворянства, до якихось там геральдики якось, він буде там намагатися розвернути країну в інший бік. Хоча там відверто феодалізм. Просто повернуться до цивілізованого феодалізму. І може це стане шансом для Росії повернутися до легітимної влади та змінити вектор руху? Як гіпотеза, що ти скажеш про це? Я от хочу зараз подивитися, чи відмінили? Ні, не відмінили. Бо імператор в світі зараз лише тільки один. Японія. Це імператор Японії Нарухіто. Інших імператорів офіційно зі статусом імператор в світі нема. Тому, в принципі, починаючи з Куріл, ну, коротше, є варіанти, як організувати імператора. Але якщо подумати на цю ідею з іншого боку, то твоя думка може виявитись і не настільки вже і фантастичною. Бо що ми бачимо зараз по Ірану? А я про Іран не просто так згадую. Бо Росія рухається не по шляху Північної Кореї і навіть не Радянського Союзу. Росія рухається по кальці Ірану, створюючи режим, просто в Ірані це аятолли і ксір, стражі Ісламської революції, а в Росії це папи і ФСБ. Зв'язка. В них же ж навіть про Анкорідж, що вони кажуть? Не домовленості Анкоріджа, не якийсь там пакет Анкоріджа, а вони кажуть про дух Анкоріджа. Ну, така собі спіритічна, некрофілічна натурка російська тут вилазить. Вибач, собі ти вже уявляю. що вони перетворюються в клерикальну державу? Так, вибач, а що означає храм Вооружених сил Російської Федерації з пентаграмою, з звіздою посередині, і фуражкою Гітлера? А що означає Руська православна армія і все інше? Скрепи, це звідкиля? Все ж вони почали руський мір заходити через скрепи і так далі, рухатись. В них тісна зв'язка православного фундаменталізму, причому вони напіхали все, включаючи навіть елементи буддізму, шаманізму і так далі. Тобто це фактично такий собі магічний культ, який вибудований на православної естетики. Дорого-багато, золото, бриліанти, ізумруди і все інше. І у папа ключового шапка з хрестиком складним. Ну, щоб коли він в свій брабус залазить чи Бентлі, щоб хрестик можна було скласти, бо воно не по православному. Машина не для того збудована, ворожа, західна, там в німецьку, він в Мерс сідає зазвичай, або в який-небудь Бентлі і так далі. Крест не к месту. І ця зв'язка, вона наближає Росію саме до іранського сценарію. А що в Ірані зараз відбувається? Народ скандує шах. Пахліві. Народ готовий
частина, яка опозиційна, частина, яка визріла. А це, до речі, вже не студентство і просто хіпстери. Останній виток, чому так складно дався зараз Ірану і їх владі, і режиму, бо завжди їх опорою були торгаші. Ну, це специфічний середній клас іранський. І цей середній клас їх, який був опорою режиму, кон'юнктурною опорою «не розхитуйте човна», він почав замислюватись, тому що їх валюта пішла просто в урну впала. І добробут впав серйозно. І єдині, хто мав ще якесь забезпечення, це, власне, пси цепні режиму. І це той самий ксір і все, що навколо нього, і аятоли. Ну, тобто, папи тільки в іранському виконанні. І він збунтувався, частина народу, і сказала, так краще вже монархію, шах, вірність, ми все простім. У російському випадку я, звісно, мало вірю в реставрацію монархії, але те, що запит буде на певну альтернативу, а в російському варіанті це альтернатива не демократична, бо демократії там не було, це буде запит на або диктатуру, або квазімонархію, або на просто сімібоярщину, як вони вже таке мали колись. В них буде запит на трансформацію. Він дуже скоро буде відбуватися. І недарма зараз в Кремлі прийняли рішення блокувати вже навіть Телеграм. Бо їм приходиться тоталітаризуватися інтенсивнішими темпами зараз, бо починають тріщати по швам. Це не означає, що завтра розваляться, розсипляться чи там щось. І я далекий від думки, що саме вулиця в Росії змінить владу. Ні. Вони країна палацових заколотів. Але тріск вже стоїть такий, що його ігнорувати неможливо. Найбільший забудовник самольот 50 мільярдів просить, бо вони вже банкрути. КАМАЗ, найбільший виробник техніки, який зараз фул завантажений воєнними замовленнями, і в нього також десятки мільярдів дефіциту, також на межі банкрутства. РЖД те саме. По газовій галузі Газпром вже лежить на лопатках давно. І по всім ключовим підприємствам, будь-то ми візьмемо металургію, будь-то ми візьмемо логістику, будь-то енергетика, чи дійдемо до забудови, вона демонструє колапс російської моделі економіки. Тому достатньо скоро в них будуть кричати «Шах, вірнісь, ми все простім». Єдина відмінність, що бомбіть, як Іран, їх не будуть. Навпаки, ще Україну тримати за руки будуть, щоб ми не бомбили. Бо будуть боятися, що воно почне розповзатися неконтрольованим чином і нести загрозу всім іншим навкруги. Бо Росія єдине, на чому тримається, і єдина, от реально, якщо там говорити про якісь скрепи, єдина скрепа, яка реально утримує взагалі існування Росії вже крізь століття, це страх всіх зовнішніх суб'єктів, що воно гепнеться. Так само, як Радянський Союз індустріалізовували на початку і рятували американський капітал. Росію нинішню в 90-х, ножки Буша рятували, і Чікін-Київ промови Буша старшого, Тетчер, яка не хотіла з українським керівництвом навіть зустрічатися. Вже не кажу про всіх інших. Так само, як Чечню не готові були визнати незалежною, саме тому що, не дай Боже, республіки почнуть сипатися всередині себе. Тоді ще і Карабах, і Чечню прийдеться визнавати, а потім всіх інших, і далі, далі, далі. І так можна дійти до того, що з'явиться там не десятки республік, а сотні. Світ не був готовий до цього і стримували. І кожного разу Росія єдине, чим тримається, це тим, що вона шантажує світ, тим, що вона розвалиться. І світ починає рятувати Росію, щоб не розвалилася, бо бояться того, що вона посиплеться. І оце є єдина скрепа, на якій все це тримається. Ти знаєш, я тобі скажу так. Скрепи в них скрипять, але я все ж таки ідею амператора просував. Монархічна ідея в Росії може зайти. До речі, в них якраз ця от рабська жилка жити під монархом і поклонятися не під королем, а саме під амператором. Вона може спрацювати. І в нашому випадку це, до речі, буде непоганий шанс. Бо амператор повинен буде якось налагоджувати стосунки. І може виправляти деякі помилки попередньої влади. Подивимось. Але ідея варта обговорення в Росії. От я дуже хочу, що ті росіяни, які підхоплюють, а в мене десь 1,7% тих, хто дивиться мене,
дивляться з Росії. Мене завжди цікавило, це представники спецслужб, чи це наші українці, які там, ну 1,7 це забагато, повір мені, від цього Це приблизно відсоток силовиків в їх суспільстві, мені здається. Ніфіга якраз собі, таки взяти. це дофіга, кажу чесно. Це десятки тисяч. Тому мені б хотілося дізнатися все ж таки, чи готові вони перенести цю інформацію всередині країни і почати говорити. Бо для них це може бути порятунок. До речі, з 1,7% декілька відсотків дивляться без перекладу, всі інші з перекладом. YouTube же це показує, ти ж знаєш. І я якраз коли дивився, мені було це цікаво. Ну тому обговорюйте. Може для вас це шанс. Олеже, а тобі я хочу подякувати за сьогоднішній ефір. У нас сьогодні дуже тривалий ефір, бо такого давно вже не було, але теми такі жваві, цікаві. Тобі дякую, що знайшов час і можливість і був сьогодні з нами. Тримаємося, побачимось за тиждень. Навзаєм, на все добре. Па-па. Друзі, вам хочу подякувати, що я вибачаюсь. Перший коментар, який після того, як ми закінчили. Я за монархію в Рашці, але хай назвуться Московією. Та хай вони хоч самоваром назвуться, але від нас. Це, мабуть, найкраще. Друзі, я дякую вам, що ви були сьогодні активні, що були не пасивні, що були з каналом. Я сподіваюся, зараз за всі відреагували, всі, як завжди, написали, прокоментували, поширили, вподобайку. Головне підтримуйте ЗСУ. Повірте, це єдина сила, яка дає гарантію того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє, України не буде. Ніякі Міндічі, Шафіри, Єрмаки, Трухіни, Кісілі, вся ця камарілля, вона Україну не врятує. ЗСУ – це єдиний порятунок для країни. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Ну і, як завжди, напишіть в коментарях, чи був цей ефір інформативним, чи отримали ви нову інформацію, чи розібралися з питаннями, які були у вас до того. Дякую, що дивилися, тримаємося і не забувайте, в цю суботу, завтра о 19:00 Сергій Ваганян з новими викриттями, а ще будуть нові свідки, яких він привів, я їх послухав, вони мене шокували, і я їх вивожу в ефір. То напишіть, до речі, чи будете ви дивитися ефір з Саакяном? Ефір з Ваганяном, вибачте. Це теж, я бачу, як Олег там посміхається. Так от, це теж важливо, я буду вам дуже вдячний за це. Пишіть, дякую, до наступних зустрічей. Па-па.